важливість цього візиту. Перше, з моменту встановлення двосторонніх відносин дипломатичних, глава МЗС Саудівської Аравії перебуває в Києві. Тому ми з особливою гостинністю приймаємо його і демонструємо максимальну налаштованість на розвиток наших відносин. До того, що було сказано, додам лише, що ми також скоро будемо спільно шукати шляхи зміцнення позицій на глобальному рівні, насамперед в Африці, і проведемо перемовини з цього приводу в Міністерстві закордонних справ. Бачимо взаємодію з Саудівською Аравією не лише як двосторонню, не лише як багатосторонню в контексті Організації Об'єднаних Націй та інших міжнародних організацій, але також як і регіональну. Будемо координувати наші зусилля.